У Сумах перепоховали загиблого на Донеччині воїна Володимира Стібу. Вшанувати його пам'ять зібрались рідні, друзі та знайомі. Володимиру було 29 років. У цивільному житті працював у лісництві, розповідає його двоюрідний брат Іван. Україна чоловік пішов захищати добровольцям. Лихо його застало рано-рано. Добрий, щирий, завжди готовий допомогти. В Соївці вчився, в Соївській школі. Работав, а потом воювати пішов, як війна почалася. Він, по-моєму, навіть до цього ще воювати почав. А як почалася війна, так пішов йому туди вже воювати. Він нам був другом, він був веселий, завжди мог допомогти. Що можна ще сказати? Хороша людина. Захисник України загинув торік, 9 липня, в Донецькій області внаслідок ракетного удару. Був похований у Дніпрі як невідомий, а нині повертається на батьківщину, розповів офіцер сільського центру комплектування Руслан Флорчук. Проходив службу на посаді номер обслуги зенітно-артилерійського взводу механізованих військ. Слава Україні! Був похований в місті Дніпрі як неупізнана особа після співпадання ДНК. Мама з нього, з даним військовослужбовцем, проходить перепоховання. Відспівували воїна Володимира Стібу у Сумському свято-миколаївському храмі. Поховали у Сумах на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Євген Аверсімов, Суспільне новини Суми.